Привіт! Ви на каналі «Автор в Україні» і сьогодні в нас на огляді велосипед «Автор Імпульс 2» на 27 колесах. І цю модель ми модифікували спеціально для України. Саме на 27 колесах велосипед буде у трьох розмірах рами – 15, 17 та 19 дюймів. Тому на ньому будуть зручно почуватися райдери зі зростом від 145 до 185 см. Рама тут алюмінієва з технологією гідроформінг. Взяли ми її з вищої лінійки моделей велосипедів «Автор». Алюміній тут 60-61. Ну, він же довго вважається найпрактичнішим, з гарним співвідношенням ваги та міцності. Технологія гідроформінг збільшує міцність, жорсткість та пружність всієї рами. Конусний рульовий стакан збільшує стійкість та стабільність велосипеда. Особливо це добре під час спусків з гірки. Дизайн велосипеда стриманий, але він одночасно притягує погляд. Лукоподібна форма, тросики приховані усередині рами. Це взагалі додатковий захист від води та забруднень. Є кріплення для насоса та фляги. Поставили перекидку вищого класу, ніж була перед тим. Shimano Altos ми замінили на Shimano Acera. Дискові гідравлічні гальма Tektro. Міцні та надійні. Гальмування відбувається практично одразу. Вилка тут RST GLA з ходом 100 мм та механічним блокуванням. І працює вона ось так. А тепер включаємо блокування. Круто в умовах легкого бездоріжжя та під час велосипедних прогулянок. Крута новина, що на цей велосипед до кінця року в нас діє знижка 20%. І посилання на цей велосипед ми залишаємо в описі до цього відео. Поспішіть!